Черкасах відкрили традиційний квітковий ярмарок. Щорічно напередодні 8 березня у центрі міста панує квіткове розмаїття. Бігоні, антуріуми, все таке красиве, я не знаю. Дуже красивий каланхой, і лічебний, і красивий, і недорого. У мене все недорого. Пані Ольга продає на ярмарку перший день. Основний її товар – тюльпани. Каже, що такі сезонні заходи – це можливість для підприємців розвиватися. Ми можемо якось торгувати, якось можемо платити податки. Це ж кожна тут людина платить свій податок за продаж. Це бізнес, це розвивання цього всього. Чого б ні? Черкащани поки прицінюються, у скільки обійдеться букет на свято. 180-200 гривень букет. Вічний, багаторічний. І люди беруть і дякують. Все одно це якось залишилось, воно так, жіночим праздником. Поки в Україні такого праздника не вели нового, поэтому остається поки 8 березня. Вітаємо своїх дівчат 8 березня. Продавчиня Софія вважає, що дбати про хороший настрій важливо і під час війни. Треба якесь свято, хоча б іноді під час війни. Квіти – це настрій є вже. Прийшли, купили. І вже настрій підняли собі. Тієї ж думки і Катерина Іванівна. Квіти вона продає вже понад 40 років. Чому в такий тяжкий час от людям не принести радість квітами? Слава Богу, що в нас тут ще мирно, тихо, і слава Богу. І свята, звичайно, ми святкуємо, тому що це життя, ми співаємо, ми донатимо. Валерія Кісільова, Іван Дуда, телеканал «Віка».